Як жити, щоб забути свою біль, яка спокою не дає ні вдень, ні вночі, коли здається у важкій цій боротьбі, уже всі сльози виплакали очі, коли здається виходу нема і відповідь від Бога не приходить, і що надіюся на поміч ти дарма, і віра вже твоя, як вітер в полі. А на вустах тих тисячі питань, сердечних тих, чому? Чому, мій Боже, а в розумі безкрай сподівань, що все закінчитись умить одну лиш може? Як жити, коли в серці знемага, коли у день печаль, вночі безсоння, коли весь час тебе перемага, зневірі невимовні безодня? О, Господи! Коли б ти зараз тут з'явився і потішив мою душу, та тиша, лише серце частий стук, і в розумі пройти усе це мушу. Почни молитися за інших у цю мить, почуй чужі болі і страждання, і відчуєш, що не так уже болить. У інших тяжче іноді буває. Ти не одна проходиш тяжку путь, шепоче серце тихо в молитві. Хтось у цей час не в силі вже заснуть, рахуючи, наче роки, години. Хтось втратив рідних, інший втратив дім, у когось вже життя у болях гасне. Ти перед Богом голову схили, молись за них, життя таке короткочасне. Свою ти біль з чужою розділи, і в серце прийде мир святий від Бога, бо наші болі ніс він на хресті, хоча його боліло до знемоги. Молись за інших, брата чи сестру, чи просто коли бачиш світі гори, і біль твоя затихне у мійту, і Бог у твоє серце заговорить. Він заговорить там, лиш у тобі, моя дитино, кликала, прийшов я, любов свою у тобі я відкрив, коли за інших плакала з любов'ю. Тепер я сильний, доню у тобі, у немочі твоїх моя є сила, ти у важкій життєвій боротьбі мою любов до інших проявила. Я це в тобі виховав, дитя, щоб так, як я, не лиш за себе дбала. Тепер ти виноградина моя, і я не дам, щоб світі ти зів'яла. Амінь.